стон. Про хорошеньке. Любі мої, ну як ви? Ну 100 літ, здається, вже не бачились. І ще б 100 перетерпіли, додасть хтось. Тю, не бачила срака віхтя. Скептично відреагує на таку довгоочікувану мною зустріч ще якась, впевнений, не надто велика частина аудиторії. Але навіть не сумніваюся, що є окремі індивідуми, які скажуть: о, нарешті вернувся, бо ж треба продовжувати вставляти пістона козломордим не тільки на полі бою, а й в інформпросторі. Тим і займуся. Вставлятиму пістона мразоті немитій, що під керівництвом бункерного чмоні існує десь там на північ від України, і відповідно говоритиму про хорошеньке для нас. Здрастуйте. Є у мене, значить, племінничок. Така собі дворічна розумаха, яка багато речей називає по-своєму. Ну, для прикладу, замість равлик він каже «абля», а коли хоче сказати «дякую», каже «какаю». Тут, коли бачу деякі новини за перебріка, ну їй-бо, так і крутиться на язиці оце от «равлик, дякую». На болотах вкотре спозорились. Цього разу із підбором фотосупроводу для празднування чергових роковин Побєда Бесія. Ну, це коли, як цапи, обов'язково кажуть «на Берлін» і згадують якогось діда і Побєду. Значить, на їхнім первом аналі показали традиційний для такого дня концерт, коли місні, прости господи, артисти рядяться в совєтські гімнастерки і, хряпаючи фронтових 100 грамів від влади, душевно поють пісні тих времен. Під час волань «Мой милий, если б не було війни» на задньому плані глядачам показали зворушливе чорно-біле фото закоханої пари. І все б нічого, если б не одне «но». Замість зразкових совєтських граждан на екрані з'явились, хто б ви думали, відома на весь світ парочка американських гангстерів Бонні Паркер та Клайд Берроу. Фоточка, на яку, витираючи соплі під душевні піснопіння, ностальжирувало зомбіроване тупориле Рузьге, була зроблена у 1933 році, за рік до того, як Бонні та Клайда вбили. Як сказав би дід Панас, от така хуйня, малята. Ситуація, звісно ж, у місцевих майстерів телеіскусств случайно случилась, но символізм однозначно присутствує. Бо ми то тепер вже добре знаємо, що суть життя пересічного орка, орчині і навіть орчиняти – спи***ти. А якщо для цього треба буде, то ще й когось вбити. Нічого, свинособаки. За що боретесь, на те і напоритесь. А тим часом ботоксний недомірок, який продовжує у бункері балансувати між життям земним і гієною огненою, привітав некоєго сєпара. Чи то Пушиліна, чи Петушиліна з днем так званої ДНР. Накачаний стероїдами карлик від того, що він давно продав сатані, від душі тобто, пожелав Петушиліну крепкого здоров'я і успіху, а гражданам ДНР – мужества, стойкості і сили бздюха. Подейкують, що після слів Вовки Кабаєва про здоров'я Петушилін навіть всплакнув. А чо? Бо навіть недоумкова там разота розуміє, що коли прийде звізда карлику – а Донеччина повернеться в Україну і туди вернуться місцеві авторитети, то Петушилін не прізвиськом, а гіркою реальністю для нього стане. І це як мінімум. Потираю руки і з нетерпінням чекаю. Скуповуй вазелін, Дініска. Він тобі, Петушиліну, ой, як знадобиться. А поки убоге убогого з таким же святом вітало на Сосії, за один день губернатори одразу 4 областей надумали достроково свої повноваження скласти. Про такі рішення оголосили очільники Саратовської, Томської, Кіровської областей і глава республіки Марій Ел. Окрім того, губернатор Рязанської області заявив, що не висуватиметься на наступний строк. Відмазки придумували кожен власну, але навіть неозброєним оком видно спільне. Щурики побігли, аби уникнути відповідальності, а кораблик під назвою «Московія» впевнено йде на дно. Ні, не шановні, уникнути відповідальності нікому не вдасться. Пізно пить боржомі сцикливі соратники такого ж недомірка, всія необ'ятний, яку невдовзі називатимуть не інакше, як «Країна 404» або ж «Нотфаунд». І навіть не сумнівайтесь у цьому. Тож краще організуйте пришвидшений відхід до пекла у цього вашого бункерного чмоні. То, може, потім на суді хоч якась поблажка буде. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Нравиться, не нравиться, тобі капець, красавиця. Па-па!
Пістон. Про хорошеньке.